Доброго ранку, 9 година, новини на АТР, середа, 27 грудня, 1399-й день анексії Криму. Мене звати Маргарита Потапова, головні події цього ранку прямо зараз. Сьогодні опівдні 74 українські бранці ОРДЛО можуть отримати довгоочікувану свободу. Саме на цей час призначений обмін полоненими на Донбасі. За своїх 74 громадян Україна віддасть 306 терористів та кадрових російських військових, затриманих за злочини проти нашої країни. Як очікується, звільнених українців надвечір доправлять до Києва. Борт чекають о 19-й годині на військовому аеродромі в Борисполі. Напередодні за ними на Донбас вже вирушила українська група. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала представниця України у мінських переговорах Ірина Геращенко. З омбудсменом Лутковською, представниками Генпрокуратури, експертами Мінської гуманітарної групи, представниками СБУ і Міноборони вилітаємо на Донбас. Навіть у літаку працюємо. У застінках ОРДЛО тримають понад 160 українців. Однак бойовики називають значно меншу цифру – 97. Україна намагається домовитися про обмін полоненими за формулою «всіх на всіх» і хоче включити в список також українців, незаконно засуджених в Росії. Однак у Кремлі уникають відповіді на питання, чи будуть звільнені у рамках такого обміну режисер Олег Сенцов та решта українських політв'язнів. Тим часом бойовики вкотре порушили різдвяне перемир'я. Внаслідок ворожих обстрілів один український боєць загинув, ще 3 отримали поранення і 2 бойові травми. У районі Світлодарської дуги проросійські найманці застосували міномети і великокаліберні кулемети. Загалом минулої доби вони 6 разів обстріляли опорники українських захисників і тим самим зірвали домовленості тристоронньої контактної групи щодо припинення вогню на свята. Біометричний контроль на кордоні з Росією, на лінії розмежування у зоні АТО і на адмінмежі з анексованим Кримом. Сьогодні Україна запускає його в тестовому режимі, а повністю він запрацює з 1 січня. Однак в Українській Держприкордонслужбі вже запевняють, кримчанам здавати відбитки пальців не доведеться, адже вони є громадянами України. Біометричний контроль торкнеться лише іноземців, в першу чергу росіян, а також громадян ще 70 країн, перелік яких затвердила РНБО України. Під час перетину кордону з Україною іноземцям доведеться проходити процедуру сканування відбитків пальців. Громадяни 71 країни, ті, з яких потенційно може виходити небезпека з тих чи інших причин для громадян України, вони будуть здавати біометричні дані, а саме відбитки пальців, під час перетину кордону України на в'їзд. Ці 71 країна сюди входить в тому числі і Російська Федерація. З 1 січня ця складова, мається на увазі біометрична складова загальної системи, вона розпочне свою роботу в 157 основних наших пунктах пропуску. ГПУ анонсує нову спецконфіскацію Януковича. За словами генпрокурора Юрія Луценка, вже на початку наступного року його підлеглі планують повернути в бюджет ще 5 мільярдів гривень екс-президента та його оточення. А паралельно, обіцяє Луценко, він розбиратиметься з чиновниками, які досі не освоїли напередодні конфісковані в Януковича 22 мільярди гривень. І сьогодні у справі про державну зраду втікача Януковича знову засідатиме суд у Києві. Попереднє засідання перенесли через неявку адвокатів. Судді вони передали лист, що перебувають за межами України у відрядженні, буцімто збирають докази у справі. Тітушки на волі. Шевченківський райсуд Києва відпустив з-під варти Олега Гебана і Сергія Костенка. Їх обвинувачують в замаху на вбивство активістів Євромайдану. Тепер вони під домашнім арештом. Про це повідомив прокурор. Змінив запобіжний захід суддя, який вже виніс резонансне рішення щодо керівника групи тітушок. Юрію Крисіну за вбивство журналіста В'ячеслава Веремія після 3 років судової тяганини присудили 4 роки умовно. Сторона обвинувачення обурена таким вироком та готується подавати апеляцію. Кваліфікація його дій – це особливо злісне хуліганство, частина 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Але зараз ми обмежені тією постановою про закриття кримінального провадження, яка була прийнята ще в 2014 році, і строки оскарження якої пройшли, тобто це процесуальне рішення, воно не скасоване. А за умов нескасування його сторона обвинувачення відповідно не може ставити питання про кваліфікацію дій саме як вбивство.
Десятки загублених життів. У столиці силовики затримали злочинне угрупування, учасники якого грабували, викрадали та вбивали людей. Спецоперацію спільно провели поліція, СБУ та військова прокуратура. Деталі у наступному сюжеті. Національна поліція спільно з СБУ та військовою прокуратурою минулого тижня провели близько 60 обшуків на території 6 областей. В результаті затримали 5 членів злочинного угруповування, а організатора заарештували вже на території Румунії. Розслідували нерозкриті вбивства та замахи в нашому місті, в місті Київ. От ми вам покажемо зйомки з камер відеоспостереження. Момент закладки вибухового пристрою. Затриманих підозрюють у вчиненні кількох резонансних злочинів. За словами очільника Нацполіції Сергія Князєва, зловмисники працювали дуже зухвало. Закладали вибухівку, лупцювали металевими кийками і розстрілювали людей. Зокрема, затримані підозрюються у причетності до побиття і розстрілу людини 29 березня, до замаху на бізнесмена поблизу Київського ВНЗ 1 травня і вбивства колишнього керівника Укрспирту Віктора Панкова. Невідома особа із заднього пасажирського сидіння автомобіля здійснила розстріл громадянина 68-го року народження, який займав одну із керівних посад у державній установі. 23 червня в Києві на вулиці Тургенівській під час руху автомобіля Toyota Land Cruiser передня частина кузова стався вибух невстановленого вибухового пристрою, внаслідок чого водій отримав тілесні ушкодження. Деталі розслідування правоохоронці не розкривають. Проте кажуть, що затриманим обрано запобіжний захід у вигляді безальтернативного арешту. Оксана Гуцул, Іслам Пінка, Заман, АТР. Росія вкрала частину чужої території, скоєне не намагається приховати за лавиною брехні. Британський журналіст поставив на місце росіян через анексію Криму у прямому ефірі їхнього ж пропагандистського телеканалу. Оуен Меттью заявив, що Росія належатиме тоді до цивілізаційного світу, коли навчиться поважати міжнародне право, а доти буде під санкціями. Вы сделали катастрофическую стратегическую ошибку, нарушив не только международный закон, а тоже вы потеряли Украину. Вы просто сделали так, чтобы вся Европа сейчас стояла против вас. Россия из-за этого стала слабее, менее уважаемой, беднее. Это плохо, господа. Окупанти хочуть пустити з молотка ділянки на шельфі анексованого Криму. Російський уряд схвалив законопроект про виставлення на аукціони ділянок надр нерозподіленого фонду на шельфі Азовського та Чорного морів. Незабаром цей документ передадуть на розгляд Держдуми. Він передбачає, що ділянки матимуть право розробляти компанії з російською часткою понад 50%. А рішення про оголошення аукціонів і передачі ліцензії за підсумками тендерів буде ухвалювати уряд. У Кремля закінчуються гроші. Росія повністю вичерпає резервний фонд у цьому році. До таких висновків дійшов тамтешній Мінфін. За його підсумками, за рік, що минає, з резервного фонду росіяни витратили 1,5 трильйона рублів. З наступного року російське законодавство передбачає об'єднання резервного фонду з фондом національного добробуту. Він за останній рік збіднів на 660 мільярдів рублів. 29 листопада набули чинності санкції проти енергетичного і банківського секторів економіки Росії, які стали відповіддю за її агресію проти України. Прояв крайньої любові. На президента Туреччини накинувся чоловік, аби обійняти його. Однак Реджепу Таїпу Ердогану такі любощі з незнайомцем явно не сподобалися. Шанувальника він відштовхнув. А потім його ще й скрутила президентська охорона. Вже на допиті в поліції з'ясувалося, що чоловіка звуть Хусейн Демірджан. І він не мав жодних поганих намірів, хотів лише теплих обіймів з президентом. Після допиту горе-шанувальника затримувати не stали і відпустили додому. Coşkusuyla Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakmayan siz saygıdeğer. У Карпатах лавинна небезпека. Сніг може зійти одночасно на багатьох схилах. Через відлигу рятувальники закликають бути обережними тих, хто нині в горах. Загалом передноворічний тиждень буде незимово теплим по всій країні. Замість снігу напередодні свят синоптики нам обіцяють дощ. І це все, що встигаємо розповісти на цю мить. Наступний випуск «Заман» не пропустіть з Мавілією Мухтаровою. А просто зараз програма «Саба» з Єлизаветою Цареградською. Залишайтеся з АТР, якщо хочете знати більше.